традиційній програмі «Запитаю мера» ми продовжуємо задавати питання, які ми отримали під час прямого ефіру з міським головою. Чи планується у цьому році ремонт центральної площі? Бажано хоча б перекласти пліточку, щоб зручніше було ходити. Гарна пропозиція, супер побажання. Ремонт площі буде, але не в цьому році. Зрозуміло, що це великі кошти. Ми провели архітектурний конкурс, визначились з напрямками, які нам подобаються. І я думаю, що найкраще ми можемо зробити в цьому році – це розробити документацію проектно-кошторисну. І, можливо, ми це зробимо наприкінці року, щоб вона була актуальним документом і на наступний рік. А вже з наступного року по черзі починати реконструкцію площі з заміною плиточки і, можливо, з певною зміною локації. Хоча простір нашої центральної площі ми втрачати не хочемо, і вона буде залишатись такою самою просторою. Зрозуміло, що на ній повинен залишатись і наш фонтанчик, дещо модифікований, бо він дуже користується популярністю дітей, і прибирати його звідти не можна. Але це все плани на майбутнє, це точно не плани цього року, бо рік непростий, рік важкий, за 2020-м ковідний, прийшов 2021-й такий самий ковідний, і нам треба в першу чергу приділати увагу саме цьому напрямку. Буде у цьому році ремонт стадіону? От ремонт стадіона в цьому році ми повинні виконати в частині заміни покриття. В частині заміни покриття на самому центральному стадіоні, воно у нас синтетичне, є в наявності, залишилось лише його укласти. І ми знаходимо сьогодні різні варіанти, в тому числі подались на конкурс Мінмолодьспорту, є субвенція державна на спортивні споруди, але вона така потужна і більше розрахована на великі спорткомплекси. Хоча всі умови формальні ми виконали, документацію подали і будемо боротися за цю перемогу, хоча буде важко. Ще раз повторюю, формат трошки не про заміну покриття на стадіоні, а про будівництво великих спорткомплексів. Цього Славутич не потребує, нам треба привести до ладу те, що є. І на стадіоні, можливо, з'явиться нова локація, якщо обласні програми будуть затверджені, а змінилися трошки склад керівництва облради, і сподіваюся, що вони будуть мати таке саме позитивне ставлення до Славутича, як і до цього було. І тоді ми отримуємо новий майданчик на нашому стадіоні, ще один. Не буду розкривати секрети, що за майданчик. Коли буде на стадіоні громадський туалет? Це теж програма обласна, і теж в проєкті в нас є домовленість про навіть не один, а декілька туалетних павільйонів, які по місту повинні з'явитися в цьому році, сучасні, з можливістю для людей з інвалідністю використовувати їх, для матусь з дітьми. Знову ж сподіваюся, що програми найближчим часом власні будуть прийняті, і ми зможемо розпочати цю роботу. Коли запрацює басейн у Київському кварталі? Басейн в Київському кварталі в цьому році розпочалась вже реконструкція, проведено закупівлю. Замовником цього будівництва, реконструкції є Департамент регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації. Ми виграли конкурс фінансування з Державного фонду регіонального розвитку Міністерства розвитку громад і територій. Вони є замовниками відповідно до закону, і переможець тендера визначений. Дуже добре, що це Славутицька компанія, ми можемо більш жорсткіше контролювати якість виконання цих робіт і терміни виконання цих робіт. Великі кошти, більше 40 мільйонів загальна вартість реконструкції, але в результаті ми повинні отримати сучасний класний комплекс для сімейного відпочинку. Не лише занять спортом, зберігається мала чаша, зберігається чаша басейну головна, для того, щоб найменші дітки могли займатися і плаванням, але з'являються і локації для відпочинку всіх славучан. Коли буде кафе в парку, плануєте побудувати для дітей щось суперцікаве? Було б класно притягнути в Славутич Макдональдс. Я ж розумію, що питання опосередковано звучить саме так, але я вам скажу, Буча, яка знаходиться в крокової доступності фактично від Києва, це вже передмістя Києва, 8 років затягувало до себе Макдональдс. І кількість населення там трошки більша, ніж Славутич. Тому про Макдональдс поки що мріємо. А щодо кав'ярні, вона там з'явиться в вигляді тимчасової споруди. Ми проведемо конкурс і залучимо підприємців, бажаючих встановити там свою точку продажу кави, щоб славутичанам було комфортно на новій алеї попити і кави.